вот это. Стой, стой, стой. Вот это, блин, кино. Стой! Как они втроем ее тянут, а? Как репку вытягивают. Красавцы. Фуру тянуть будут 38 тонн. Раз, два, три. Четвертая машина МЧС. И вот фура 38 тонн. Для тих, хто загрузу за метах. Олександр показує устаткування. Два види тросів і лопата про всяк випадок. Але нею не користується. Сніг падає швидше, ніж його встигають розгрібати. Ми тащимо дві машини, цепляємо звичним тросом, а передня, головна ведуча, цепляється динамічним тросом, який передня машина робить ривок. Ривком і отак от руками його витаскує. А щоб витягти застряглу фуру, знадобилося кілька позашляховиків і ціла година.